Вітаю тих, хто дивиться нас в цей. Період доби не знаю котрій годині ви побачите наш ефір, але гарантую вам, що він буде цікавим, тому що розмовляємо сьогодні з ректором Центральної українського державного університету, доктором юридичних наук, професором Євгенієм Соболем. Говорити будемо про освіту під час війни, про заклади, про діяльність закладів вищої освіти під час війни, про те, чи обирають сьогодні студенти залишатися в Україні, чи все-таки дивляться за кордон і обирають навчання там з перспективою проживання, роботи і так далі. Сьогодні ця проблема, це питання стає стратегічним, і вступна кампанія вже ось незабаром на часі, тому говоримо про ці моменти. До речі, вона цього року теж буде відрізнятися, Кожного року вступна кампанія чимось відрізняється від попередньої, Про ці аспекти теж поговоримо. Доброго дня, пане Євгене. Доброго дня, дякую, що згодилися на ефір, і сподіваюся, він буде корисним не тільки потенційно вашим студентам в перспективі абітурієнтам вашого навчального закладу, а загалом батькам, дітям, які зараз стоять перед вибором чи залишатись в Україні, чи їхати за кордон. Тому що серед моїх знайомих, хто має випускників в своїй родині, от саме так вирішується питання. Не навіть не розглядають який саме заклад вищої освіти, а в Україні чи за кордоном зі зрозумілих причин з. Міркувань безпеки. Але перед цим хочу привітати вас із подією, яку недавно відзначив університет. 120-річчя пам'ятки архітектури старого корпусу я бачила, що був захід дуже такий активний, насичений, як це бувало до війни. Чому ви вирішили все-таки відзначити цю подію з гостями, з урочистостями? 120 років це дійсно дуже. Потужна дата, дата не тільки для колективу університету, а й в цілому для нашого регіону і країни це пам'ятка архітектури, освітня культурна перлина в центрі України, з якою фактично почався розвиток освітнього напрямку. Не тільки в нашому місті, але я думаю, і в регіоні. І сьогодні молодь повинна е, знати, де навчається, пам'ятати культурну історичну спадщину е, свого краю свого університету згадати, як відбувалося раніше, як зараз, скільки викликів було в системі освіти за цей історичний проміжок часу, і освітній напрямок вистая університет є, розвивається. Тому святкування, незважаючи на... Війну складні життєві обставини було е, вирішено відзначити. Силами університету, були задіяні е, працівники студентства, випускники університету. Дуже вдячний владі регіону, освітянам, е, правоохоронцям бізнесу за підтримку університету і в цілому його розвитку. Планова були здійснені відповідні заходи, чітко сформований план проєкту урочистостей, відбулося відкриття меморіальної дошки. Вперше для університету було розроблено і погашено власну марку, і ми згадали всі ці історичні події, які були в стінах університету за ці 120 років було розроблено таких шість блоків по 20 років, де висвітлювали ключові знакові, тривожні, болючі події для університету. Я дуже вдячний Збройним силам України, які особисто долучилися Третій полк, оркестр, який. Просто зірвав оплески і здивування свої, які в піснях теж підчеркнув важливість освітнього історичного культурного надбання. Ми згадали тих випускників, студентів, викладачів, які, на жаль, загинули. І була така визначена відеоряд, галерея, яка не залишила небайдужим кожного. Просто були і сльози, і такі емоції. Но ми згадали, і це було тим, що ми повинні всі бути об'єднані в єдину силу задля нашої перемоги і подальшому розвитку, що неможливо без освітнього напряму. Освітньо культурного ну, тут я з вами згодна і не тільки ми з вами так думаємо. Так думали класики політики, соціології. Які, е, Черчилль, так здається, говорив, що якщо ми за що ми воюємо, якщо ми не підтримуємо культуру в своїй країні, я зараз не цитую, бо дослівно не знаю. Мені цікаво, наскільки складно бути балансу Пам'ятки архітектури. Тому що, наскільки мені відомо, коли такий об'єкт є на балансі, то навіть, умовно, там не знаю, пофарбувати для того, щоб ти маєш це узгоджувати. А ви нещодавно протягом останніх років відновили дещо актову залу. Наскільки це було не просто в частині дозволів. Все узгоджувалось з управлінням культури, тобто всі. Процедури, які стосувалися певних питань щодо ремонту реконструкції, відповідно узгоджувалися навіть пам'ятну дошку, ми офіційно завчасно отримували дозвіл нашої міськради. Я дякую їй. За сприяння місцевій владі, яка позитивно це провела, затвердила через степаномічну комісію. Є відповідне рішення, що нам дозволили розміщувати е, навіть пам'ятну дошку на корпусі, що потребувало відповідних дозволів. Угу. Тобто це дійсно так. Це так. кожен крок, ви маєте узгодити, Так. пане Євгене, про університет загалом для перш ніж ми почнемо говорити про його суть, давайте окреслимо умовно паспорт університету, яким він є сьогодні. Тобто, скільки це студентська родина нараховує людей, скільки це викладацького колективу, для того, аби, наприклад, глядачі, які можливо вперше почули про ЦДУ, уявлення собі склали. На сьогодні в університеті налічується біля 4 тисяч студентів денної та заочної форми навчання. Працює біля 300 науково педагогічних працівників, 30% – це доктори наук, 70 це кандидати наук. Тривалий час університет зберігає Відповідні позиції щодо освітнього, культурного, інтелектуального та соціального розвитку в нашому регіоні, і ми забезпечуємо не тільки здобуття студентами фаху, але й насамперед особистісний розвиток кожного. Студенту е, Університет Володимира Виниченка на сьогодні здійснює підготовку за фахівців за понад 60 освітньо наукових програм. Це відповідно і бакалавський, і магістрський, і рівень доктора фі філософії. Ми готуємо перекладачів, філологів, економістів, юристів. Педагогів, айтішників, тренерів, митців і багато ще спеціальностей. При цьому університет зберіг весь спектр. Педагогічних спеціальностей ось про це хотіла вас питати, тому що мені ще довелося закінчувати університет педагогічний філологічний факультет, тобто за фахом я вчитель української мови та літератури. Потім, коли почались розмови про те, що е, ЦДУ перестане бути педагогічним, це гойдало е, освітній простір і соціум, тому що люди звикли сприймати цей навчальний заклад саме з точки зору педагогічний. Е, в багатьох своїх інтерв'ю ви говорили, що спочатку змінився заклад по суті, а потім ми вже слідуючи ну, якби реальній картинці, мали змінювати і назву його. Що ви маєте на увазі, коли говорите це? Так наш університет останнім часом еволюціонував від педагогічного до класичного університету відповідні зміни. Я зазначу, їх позитивні зміни відбулися з метою його підсилення та розширення університетських можливостей. Виникає питання: в чому розширення? В тому, що університет на сьогодні спроможній кадрово, матеріально технічно лабораторно, во всіх умовах. Забезпечити підготовку фахівців в різних сферах і галузях, тобто ми розширили суттєво перелік е, спеціальностей, за якими готуємо ми е, ф, фахівців. І от е, в попередньому питанні я зазначав, наскільки широкий, е, відповідно перелік наших е, фахівців, і хочу зазначити, що е, завдяки Такому підходу, де ми зосереджуємося не тільки на освітній складовій, але й особистому розвитку кожного студенту. його підсилення як людини в університетській сім'ї, ми досягаємо того, що багато наших випускників займають найвищі керівні посади. Mm -hmm. І, от я знаєте. Уже не раз задавав деяким журналістам питання і хотів би вам задати, які саме ви університет закінчили. Ну, закінчила педагогічний університет, але зараз, коли я дивлюся, багато студентів приходять до нас на практику від вас, маємо вже ж партнерство з вами. До речі, дякуємо за це. Я їм трошки заздрю. Тому що, наприклад, в час, коли я навчалася, я би тільки мріяла мати таку практику, як мають вони в шепіт лабораторії медійній. Мене завжди цікавила журналістика, але тоді не було такої змоги. І тоді доводилося проситися до медіа місцевих, щоб взяли на практику на день, на два, на три. Ну наскільки ми там не будемо вам заважати, будь ласка, щоб побачити, як це працює. Тому, коли я бачу лабораторію, я їм трошки заздрю. Але це я журналіст. Мені цікаво, як з як реалізовують себе ті, хто мають інші бачення, там, ті ж спортсмени або, наприклад, політичні діячі? От є багато випускників е, політологів, яких зараз можемо бачити навіть на центральних каналах нашого телебачення, як вони набували практичних навичок у вас? Як, от ви кілька разів повторили, що ми намагаємося дати людині можливість самореалізуватись в стінах університету? Як це роблять журналісти? Вже бачу, бо заздрі. А як це роблять ті, хто бачить себе в інших галузях? Справа в тому, що по кожній спеціальності у нас є дуже грунтовна пропрацьована практична складова. От ви зазначили журналістів, і була створена така медійна. Лабораторія Шепіт, так би мовити, є єдиним нашому. Хто назвав, до речі, саме студенти вибирали єдина в медіа серед студентства в нашому регіоні. Відносно політологів, у них існує ряд от, соціологічна лабораторія. Інші е, е, співпрацюючі напрямки зі ЗМІ, де вони мають можливість направляти своїх студентів на навчання, тобто діють широкі договірні взаємовідносини зі стейкхолдерами, роботодавцями щодо підсилення своєї практичної складової. Кожен факультет цьому приділяє досить суттєву увагу. Є кола роботодавців, які рекомендують як удосконалити освітню програму, які навички набути сьогоднішньому студенту, Студенту, який в майбутньому повинен бути затребуваний, конкурентно спроможний і такий, що. Буде ефективно працювати на тому чи іншому підприємстві, установі та організації. Тобто ви готуєте спеціаліста під запит роботодавця так. А яким чином відбувається контакт? Підписані. Ви кажете, угоди. Це якісь зустрічі, перемовини. До речі, от я навчала за цільовим направленням. Тоді ще була така таке розуміння. Район потребував певних фахівців і замовили у держави там фахівця з надання послуг вчителя української мови. Сьогодні ОТГ працюють з вами за таким принципом? Так, у нас заключений ряд договірних взаємовідносин, підписаний. Меморандуми по співпраці, де ми е, запроваджуємо і підвищення кваліфікації вчителів в територіальних громадах. І тут досить широкий у нас перелік послуг, де ми можемо надавати якісні освітні послуги не тільки студентству, а й е, вчителям, і підвищувати їхню майстерність і е, рівень викладання. Тобто ви сьогодні десь конкуруєте з інститутом післядипломної освіти для педагогів? У вас є тепер ця ну, послуга теж? Так, у нас ніша доволі розширена, і сьогодні ми здійснюємо підвищення кваліфікації вчителів, науково-педагогічних працівників не тільки нашого регіону, но і. Багатьох областей, яким подобається у нас проходити підвищення кваліфікації, є дійсно високий рівень викладання науково-педагогічних працівників, і задіяні такі самі авторитетні викладачі, які надають відповідні освітні послуги. Угу. Пане Іване, сьогодні важливо. Мабуть, домінанта, ну, умовно, якби я була матір'ю випускника чи випускниці, я би думала про безпеку. Це те, про що ми говорили на початку програми. Ну, Про якість надання послуги, зараз ми з вами поговорили більш-менш зрозуміло. Але я не знаю, як можна зробити навчання безпечним в тих умовах, які ми маємо. коли Щодня. Тривоги, і це не просто ну, якась гіпотетична загроза. О, там на минулому тижні кілька разів ми чули, як збивають ці ракети, які летять на Кропивницький. Як ви маневруєте? Ну, зрозуміло, там сховище, да? але, мабуть, іноді доводиться ухвалювати рішення про дистанційну форму навчання. Наскільки вона може бути якісною. Як в цих обставинах маневруєте і чи радитесь ви з іншими? Ре ректорами, керівниками закладів вищої освіти. Це ж загальноукраїнська проблема. Дивіться, з приводу безпеки почну з оцінки Державної служби якості освіти. Наш університет має найпозитивніший рейтинг, тобто, у нас мінімальний ступінь ризику впровадження освітньої діяльності. В межах України такий рейтинговий показник має досить незначна кількість університетів. Угу. От В нашому регіоні лише наш університет має такий показник. Тобто у нас навчатися безпечно з оцінки і з виставлених відповідних критеріїв відносно бомбосховищ. В університеті отримані всі відповідні дозвільні документи і функціонують вісім бомбосховищ, які стовідсотково забезпечують і вміщують всіх викладачів та студентів. І, до речі, фото наших бомбосховищ розміщено вашими колегами в мережах. З приводу того, які вони повинні угу, бути. Як зразок. Так. Да. Е, наші корпуси знаходяться під цілодобовою охороною і відповідним відеонаглядом. Угу. Ми ще шуткуємо з нашим керівником охорони, що, знаєте, жоден окупант не пролізе. Тобто, е... можна бути спокійним в частині денного перебування. Одномоментного студентів в університеті. Вам доводиться ходити на різні зміни? Так, ми відповідаємо за кожного студента, відбуваються заняття з безпеки життє, життєдіяльності, інструктажі. Чітко є закріплення, яка група рухається, в яке бомбосховище, і ми будуємо таким чином розклад, щоб Забезпечити е, максимальне розміщення всіх студентів і викладачів і щоб їх не було скупчення в цих приміщеннях. Uh -huh. Uh -huh. Студенти, які приїжджають з інших міст, очевидно, потребують і безпечного перебування в гуртожитках, якщо вони залишаються у вас. Мабуть, знову ж таки, виходячи з там з свого бачення, да, мені було б спокійніше, щоб моя дитина жила в гуртожитку, де є комендант, де є старший там на поверсі, і все-таки вона перебуває під наглядом, особливо якщо це там перший тільки курс, да, коли дитина тільки вийшла з батьківського дому і треба якось адаптуватися в світі. Всі пам'ятаємо себе на. В першому курсі, оці очі, там, вуха. Ти не знаєш, як зорієнтуватися в цих п'яти поверхах корпусу, де ти навчаєшся. Чи є сховища в гуртожитках і чи, в принципі, можуть вони вмістити тих, хто там перебуває? Дивіться, скажу коротко: в університеті є три гуртожитки, які розміщені недалеко від навчальних корпусів, фактично в центрі міста. Вартість навчання е, зі студента 800 гривень навчання чи е, проживання. 800 гривень е, на, е, на місяць. І всі охочі студенти 100% отримують можливість проживати в гуртожитках. Угу. Що вони отримають, окрім кімнати і сховища за 800 гривень? Вимоги трошки інші, ніж були в моїй юності. Я пам'ятаю, мені не довелося жити в гуртожитку, але я приходила в гості до дівчат, то це кухня десь в кінці коридору. Що стосується там ванної кімнати, чи, ну, скажімо так, умов, вони були дуже такі номінальні. Ну, тобто їм було складно. Вони намагались якось вирішувати самотужки прямо в своїх кімнатах, там, таскаючи відра з водою і так далі. Є у нас дві системи: є блочна система розміщення в гуртожитках і є коридорна. Тобто, в блочній у нас є їдальня приміщення, де можна привести себе до підготуватися до відповідного навчання. Зараз, на жаль, в умовах обмеженого фінансування ремонтні роботи. Набагато знижені, але в планах відновити максимально наші гуртожитки і зробити їх більш комфортними для студентства. Угу. Сьогодні такі роботи поступово проводяться, умови проживання поліпшуються, але вони, на жаль, пов'язані з тими чи іншими процесами з війною і обмеженим фінансуванням університетів в цілому, як, як власне, і все наше життя зараз орієнтоване на оборонну систему. Передусім, пане Євгене, на початку сказала, що наразі є необхідність боротися за студента, аби він залишався в Україні. Я вже не кажу навіть про регіон. Яким чином це роблять ваші колеги? Чи є це важливим стратегічним питанням для держави, як ви відчуваєте, в контексті співпраці з владою регіону, з міністерством освіти і науки України сьогодні стоїть метою, домінантою залишити студента в державі, тому що і так ми втратили багато людей, які повиїздили за кордони, чи повернуться вони назад? Ми поки що не знаємо. Хоча соціологія каже, що відсотків 50 збирається залишатися жити за межами держави країну, яка переможе, а вона переможе, бо ми це знаємо, треба буде ще А, відбудовувати, Б, наповнювати спеціалістами, фахівцями. У нас е е стратегічне завдання, щоб молодь залишалася в країні, щоб молодь залишалася в регіоні. І хочу зазначити, що університет активно приймає участь. В програмі, започаткованої обласною військовою адміністрацією під патронатом е, Калтунової Катерини Сергіївни, проєкт такий, хочу тут навчатися. Угу. Навчатися в Кропивницькому. Мета цього е, проєкту популяризація е, освітніх е, напрямків. В університетах, коледжах, профтех, учі... щоб молодь саме навчалася в нашому регіоні і тут. Залишалася працювати, ми активно долучилися і працюємо в тендемі з місцевою владою з обласною в цьому напрямку. Які маєте відчуття по фідбеку від молодих людей, від їх батьків зараз уже починаються активності в частині вступної кампанії? Вам вдалося за цей період підготовчий привернути увагу до ідеї залишатися в Україні, зокрема в вашому навчальному закладі. Хочу зазначити, що наш університет активно входить до топ-100 університетів, які користуються. Найбільшим зацікавленням серед абітурієнтів та їх батьків, угу. тобто традиційно кожного року ми входимо до топ 100. Угу. Останні дні відкритих дверей в університеті свідчать про те, що зацікавленість нашим університетом є. Батьки і молодь хочуть навчатися в університеті Вінніченка. Є постійні запити щодо пояснення відповідних матеріалів, і ми активно поширюємо, в мережах діють групи університету офіційний сайт. Я особисто веду свій власний телеграм-канал. На які є можливість підписатися Євген Соболь, де щоденно ми надаємо актуальну інформацію щодо вступу в, ун... в університет, відповідних новинок, вимог, діють гарячі е, лінії приймальної комісії, діє відповідний центр університетський щодо вступу. Переміщених осіб, абітурієнтів, які знаходяться на окупованих територіях, і максимально створюються умови, щоб університет дійсно був для абітурієнтів, для їхніх батьків, щоб максимально створити всі умови для їх вступу угу. в університет Вінніченка. Якщо говорити про викладацький склад, ми кілька разів сьогодні почули від вас, що е зменшено фінансування, і це природньо у всій галузі зараз. Мають ужатися, так би мовити, щоб віддати на оборону державі як. Заохочувати, мотивувати викладацький колектив, і чи може університет самотужки заробляти ну умовно, чи це може бути прибутковою організацією? От ми почули про те, що є курси для підвищення кваліфікації вчителів для курси для дорослих. Можливо, є ще якісь послуги, де викладач може реалізувати свій потенціал і таким чином і в університеті залишитися і продовжити викладання, і при цьому не відчути, що бюджет суттєво зменшився за ці роки. Є відповідний затверджений нормативний перелік платних послуг, де університет може надавати широкий такий перелік на сьогодні, як і ви зазначили, це підвищення кваліфікації. У нас діють понад 30 освітніх програм по різним напрямкам. Університет активно проводить підготовчі курси до складання ЄВІ. НМТ інших відповідних випробувань, які закладені в правилах прийому, і ми на достойному рівні здійснюємо відповідну підготовку і гарантуємо успішне складання під час. Вступу зазначених іспитів. Університет сьогодні є уповноваженим суб'єктом з визначення рівня володіння українською мовою для осіб, які претендують на державну службу. У нас пройшло понад тисячу вже державних службовців угу. через наш університет. Це відповідно, ми надаємо безкоштовні. Курси зізнання української мови серед переміщених осіб і всіх бажаючих, які хочуть підняти свій відповідний рівень, здійснюємо низку арендних взаємовідносин, починаючи від наших приміщень і закінчуючи з спортивними залами. І це можна дуже перераховувати. Тому що. Тобто ви шукаєте якісь комерційні шляхи виходу на нормальний Так, рівень в зв'язку з обмеженим фінансуванням з боку держави, яке пов'язано з війною, університету сьогодні необхідно заробляти власними силами кошти. Угу. Це як платні напрямки, так і грантові наукові напрямки. І я хочу зазначити, що. Потужно співпрацював наш науково-педагогічний колектив. Є надходження, де будуються і спеціалізовані лабораторні приміщення за рахунок грантових коштів, де є можливість підвищити відповідний рівень студентства. І, от, наприклад, останнє, що відбулося, це у нас лабораторія сучасного. Усного перекладу, яка зроблена за всіми європейськими вимогами, де ми готуємо на сьогоднішній день перекладачів. Угу. От, наприклад, випускник нашого факультету філології наземних мов та соціальних комунікацій, нещодавно був призначений заступником міністра оборони Балануца Олександра, який Займає і керує напрямком по євроінтеграції, mm -hmm. тобто наш випускник і таких кадрових питань на найвищих рівнях можна зазначити дуже багато, де наші дипломи дуже цінуються і за кордоном. От нещодавно робили випар, вибірку, де понад 50 наших випускників. Працюють і тренерами, педагогами, перекладачами, айтішниками, бортпровідниками і по іншим спеціальностям за кордоном, де у жодної організації не виникає питання щодо авторитетності, відповідності нашого диплому. Ходять <тур> чутки. <-губ> <тур -губ> <тур -губ> Переходимо до цього блоку питань. До речі, це не зовсім чутки. Одна із позицій про статус національного університету прозвучало з сцени під час привітання зі 120-річчям пам'ятки архітектури голова обласної ради. Пан Дроз сказав, що вбачає ймовірним набуття статусу національного для цього університету. значить, І він сподівається, що ви будете робити все можливе для того, аби це одна позиція. Цікава ваша думка з цього приводу. І ще постійно ходять якісь чутки про об'єднання закладів вищої освіти. Чому? Тому що така практика є в інших регіонах. І ясна річ, що вже в Кропивницькому починають говорити про це освітяни, хто куди, до кого. Ймовірно, гіпотетично міг би приєднатися, чи хотів би, чи варто взагалі робити це. Що думаєте, ви з цього приводу? Е, начну з першого питання. Да, щодо статусу національного. Це е, вирішується питання на найвищому державному рівні, як е, вирішить е, керівництво країни щодо статусу наших е, здобутків, можливостей. Ну, я впевнений, як керівник, як. Е, е, Думка колективу, що дійсно цей статус є заслуженим для університету. Що стосується з питання об'єднання, хочу зазначити, що це питання є таким дуже гострим, болісним для кожного колективу університету, а відповідно і для уряду є дискусійним. Приведу декілька причин. По-перше, спілкуючись неодноразово з колегами зі спілки ректорів України і обговорюючи зазначене питання, зазначили, що кожен університет має свою унікальність, яка пов'язана з історією, традиціями, науковими школами, відповідними напрацюваннями. І процес об'єднання просто нивелює всі ці складові. По-друге, якщо взяти, наприклад, два університети, да, наприклад, як наш потужний столітньо історією, де чітко сформований вектор розвитку, десятиріччями напрацьовувалася освітня, культурна, Педагогічна, гуманітарна, соціальна складова, розроблена стратегія подальшого розвитку, да? і інший університет, ну, наприклад, з 15 20-річною історією, який займається там, агрохімічним там, напрямком угу. чи аерокосмічним, які зовсім рухаються. В іншому векторі розвитку, да? і от взяти два університета різновекторних об'єднати, що буде. Но я зазначу, якщо уряд поставить це питання гостро, принципово, то на правах ректора найстарішого та найавторитетнішого університету хочу зазначити, що ми готові. Прийняти під своє крило освітні заклади, прийняти в будь-якому відношенні. І матеріально, технічному, і інформаційному, і е, соціальному, надати все, що у нас є е, приміщення, лабораторії, бібліотеки, е, обладнання. Тобто, знаєте, по-доброму. Розширити нашу університетську родину, угу. тобто тут категоричної позиції ні, ми нікого не хочемо біля себе бачити, немає. Немає. Про місяці літні вступна кампанія, це ключова задача під час літа. Тільки цим будете займатися і ваш колектив, чи є ще якісь проекти, які будуть завершені? Чи це час відпочинку там по черзі? Я знаю, викладачі зазвичай йдуть відпочивати. Дивіться, є е, пріоритет у нас дійсно вступна кампанія, і е, ми чекаємо і батьків, і абітурієнтів. Я окремо звернуся в стінах нашого університету і раді допомогти визначитися зі спеціальностю, яка дійсно е, допоможе зростати майбутньому абітурієнту. і Є відповідні проекти, які. Над якими ми працюємо, наприклад, планується в цьому місяці в червні, я особисто запрошую вас на відкриття арт студії нашого мистецького простору, над яким ми працювали більше півроку в стінах старого корпусу, і це теж в межах 120-річчя нашого університету. Це такий мистецький простір, над яким Дуже потужно працювали, і е, наші робітники, і наші митці, і в цілому колективи. Я думаю, буде відкритий для відвідування. Да, я думаю, це буде для міста дуже таким привабливим об'єктом. Також ми працюємо над базою відпочинку нашої буревісники, яка знаходиться в природа в природній е, зоні на лоні природи біля е, річки, яка е, є чудовим місцем для відпочинку, спорту. Е, студенти мають можливість там відпочивати, дружньо спілкуватися. Знаєте, по студентському зростати, де випрацьовується їх е, е, командний дух і де вони відчувають себе дійсно. В студентській родині ми працюємо з керівництвом міста, бо є можливість розширити цю базу і е, до водойми з метою подальшого розвитку і е, окремих видів спорту для студентів, і реабілітаційного і психологічного розвантаження це теж як проєкт, який зараз знаходиться. В рамках реалізації. Ну і багато ще такого цікавого, що теж, незважаючи на вступну кампанію, відпустки е знаходиться під моїм особистим контролем і постійно, так би мовити, розвивається і знаходиться в роботі. А як ви відпочиваєте? Як доведеться, я все-таки бажаю, щоб в балансі була і робота, і відпочинок, і у вас, і в колективу, і у студентів, і, звичайно, аби ми. Все-таки могли похвастатись тим, що наша золота молодь лишається золотою в Україні, тому дай Боже нам швидшої перемоги. Вам дякую за розмову сьогодні. Сподіваюся, вона була важливою і пізнавальною для глядачів. Можливо, хтось зараз вирішував для себе питання, де залишитись чи куди податися. Це, мабуть, ну, якби один із варіантів, або як мінімум, там відома, до інформації. Євген Юрійович, спасибі вам. А, і Звернути. якщо ви маєте що сказати глядачам, то да, з вашого дозволу, я е, хотів би звернутися до наших батьків-абітурієнтів. Я знаєте, можу сказати лише одне: незважаючи на складні умови, центральноукраїнський державний університет імені Володимира Винниченка е, може створити всі необхідні умови. Для, для отримання якісної освіти ваших дітей. І вже зараз хочу зазначити, що є можливість обрати будь-яку спеціальність саме в стінах. Нашого центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка. Дякую і побачимось на платформах Сібін.